У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато. І тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я зараз в даний час виступаю, 65-69 років. Готуюся після цих змагань високого рангу. Їдемо в Харків буквально сьогодні. Я там думаю також здобути золоту медаль.